Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного. З вами Рефрен. Грецький філософ Демокріт якось сказав: «Ні мистецтво, ні мудрість не можуть бути досягнуті, якщо їм не навчатися». Тож сьогодні розповідатимемо вам історії про культурні події, які сталися у Запоріжжі та області останнього тижня, і маємо надію, що це навчить всіх нас бути мудрішими та обізнанішими. А у гості запросили художницю Людмилу Кирилюк, яка нині малює один із найбільших муралів в Україні. Тож, поїхали! Отже, сьогодні в гості до Рефрену завітала запорізька художниця Людмила Кирилюк. Вітаю вас, Людмило. Доброго дня. Ви художниця незвичайна, і працюєте ви не з мольбертом, а вашим мольбертом може бути ціла будівля, ви малюєте мурали. Так. Розкажіть, що це таке? Це картина на будівлі, на поверхні масивній, якою є стіна, ціла стіна. Тобто фасад будинку, паркан, можливо, це може бути довгий, як останній, який я розмальовувала, був 140 метрів. Одним словом, мене важко стримати в моїй роботі. А як ви зрозуміли, що от такі малі форми, звичайні форми для вас занадто тісні, і вам хочеться такого масштабу? Мабуть, все через творчий порив, оскільки фантазія, вона безмежна художника, і креативити можна в житті по-різному. От у мене якось вийшло так скреативити, що малюю тепер на таких великих поверхностях. А ви одразу почали малювати на стінах, чи, можливо, у вас є, ну, був спочатку досвід традиційного малювання? Звичайно, звичайно, всі вчаться. Спочатку це як у всіх на папері, потім ти малюєш картини на холстах, потім ти шукаєш себе, пробуєш у інших напрямках. Йшло в хід, чесно признаюсь, усе, і розмальовувала меблі, і розмальовувала стіни спочатку в інтер'єрах будинків всередині. Тобто навіть звичайні декоративні предмети, які нас оточують, це свічки, це чашки, чи це різні декоративні речі, які нас оточують, та які мають якось вплив атмосферний на людину, це все також можна, в них також можна вкласти свою частинку креативу і душі. Слово «мурал» взагалі в наш обіг, ну, не так давно увійшло. Раніше просто казали графіті. От у чому ця різниця і де проходить межа між мистецтвом і чимось таким напівкримінальним розмальовуванням стін? О, так, хороше питання. Мабуть, ця межа там, де усі сторони за, і коли художник розуміє, що йому не потрібно при цьому буде тікати. Тобто, коли замовник виходить, йому подобається, та люди виходять, люди бачать роботу, їм також подобається, ти розумієш, що значить, я на правильному шляху, значить, я роблю свою роботу. Добре. Але взагалі вам доводилося колись у якісь історії такі не зовсім законні потрапляти із розмальовуванням стін? Ну, насправді всі з чогось починають, і спочатку, коли там береш якесь перше замовлення, і дуже сильно нервуєшся, дуже переживаєш, то вже тоді хочеться тікати. Тому що чи ти подолаєш цей стрес, ці хвилювання, та візьмеш себе в руки і відповідально зробиш свою роботу, щоб рука не тремтіла,
то буде все добре. Бувають різні ситуації, історії колег підтверджують те, що люди бувають не витримують і просто ну, не можуть закінчити роботу і довести діло до кінця. Ми трошки поспілкувалися. Ви сказали, що не завжди буває позитивна реакція на ваші роботи, на мурали. Хто більше критикує, мешканці міст чи професіонали, колеги? Колеги завжди підтримують, оскільки я стараюсь завжди, це просто моє правило, робити свою роботу добре, якісно, і щоб я вночі спокійно спала. Мешканці, люди, яких я зустрічаю, мабуть, за весь цей час лише одна людина, яка підійшла до мене і сказала: ну що таке робите? Ну, їй не сподобалась палітра. І тут я розумію, що у всіх людей різні смаки, у всіх людей різні цінності, і мурал це надзвичайно велика картина, яка не може просто апріорі всім сподобатися підряд. Ну, я це прекрасно розумію, тому що усі люди надзвичайно різними, усі люди є аутентичними, індивідуальними. У них різні смаки, різні погляди на життя. Я вже не мовчу про те, які погляди можуть бути на картину, на те, що на ній зображено, які асоціації викликати. Нещодавно ви закінчили роботу над муралом у Запорізькій області у Макрянському кам'яному кар'єрі. Розкажіть про те, як це відбувалося, що це взагалі була за робота. Ось цікава дуже була робота. Мені дуже сподобалося. Цікава робота тим, що там були банки для зберігання щебню. Вони мають округлу форму, і в цьому їх ізюминка. Зображення потрібно було підбирати таким чином, щоб з любої точки, де стоїть людина, воно не викликало дискомфорт для ока, так? От, це точно буде. Тобто ми старалися, щоб зберігти і правильну будову малюнку та в перспективі в побудові в кольоровій палітрі. І, звичайно, старалися, щоб це все реалізувати при процесі дістатися найсамих таких труднодоступних місць. Тобто, коли поверхня кругла, не завжди може під'їхати машина, ти не завжди можеш дістатися до того місця, яке тобі потрібно промалювати. От. Темою цього муралу було місто майбутнього. Цю тему запропонували замовники. Так. Я так розумію, що таку велику роботу самотужки важко зробити, тому у вас є команда. От розкажіть трошки Так, про у неї. мене надзвичайно міцна підтримка. Це художники талановиті Володимир Постошак з Києва та Владислав Починський з Енергодару. Ви постійно працюєте разом, чи взагалі робота над муралами – це така кооперація завжди з різних команд, з різних міст, чи це завжди постійно в кожному проєкті ви працюєте однією командою? Взагалі, проекти різні. Володя дуже любить 3D-малюнки, там також складна геометрія. Владислав любить живопис. І дуже класно, коли є можливість поєднати це все в одному проєкті. Тобто, якщо люди люблять ту техніку, якою володіють, і ми розуміємо, що на даному об'єкті у нас класно вийде зробити роботу, то да, ми кооперуємося. Роботи є різні. Можливо, не завжди знаходить художник саме для себе якусь цікавинку, щоб прийняти участь в даному проєкті. Та коли є така можливість, то так, ми стараємося працювати командою. Пам'ятаєте, який об'єм роботи, який розмір
зробленого з малюнку. Так, ну вчора, чесно скажу, не переміряли, але останні розміри були 860 квадратів понад. От. Чув, що це вважається рекордно великий мурал на промисловій будівлі. І планували рекорд, чи якось так вийшло? Мабуть, це якось так от само собою вийшло, ніхто нічого не планував. От просто навіть, чесно кажучи, на око поміряли бочки, ну там нам відносно розмір сказали, та й усе. А потім стало переміряти, і виявилося на 200 квадратів більше. Тому задалися питанням, слухайте, ну це ж так багато, треба подумати. Чи це не може бути самим найбільшим муралом в Україні? От, в Україні вже є найбільший мурал, а на промисловому саме об'єкті ще немає. Ну дійсно, це промисловий чисто об'єкт, коли відчуваєш себе в системі, де робота кипить, під тобою поїзди їздять, шалена пилюка, як на Марсі, щебінь сипеться, великі просто масивні камази літають, відвозять щебінь. Ну, це така також атмосферна по-своєму для нас була зона, така не арт-студія, це точно. Але нові враження від цього у нас з'явилися класні. А скільки, до речі, часу зайняла робота? 4 тижні ми знаходилися там. Це типово, так. Чи ну, буває швидше? Буває швидше, так. В залежності від детальності малюнку. Якщо малюнок детальний, а в нас там було дуже багато деталей, ми слідкували, щоб у нас віконця все були рівними, це архітектура, тому будиночки, живописні парки прописували, старалися, тому вийшло трішки довше. Ну, я якось цей процес уявляю так, як уявляєш, як створюють графіті, прибіжали балончиками, щось намалювали там, а подивився відео про роботу і бачу, що це дуже серйозний процес, технологічний процес. Як це відбувається, які інструменти використовуються і які етапи цієї роботи? Етап, скажу відразу, мабуть, людям здається, що художник – це от така людина, яка прийшла два рази чарівним пензликом, змахнула, і от з'явився красивий малюнок. Та до цього дійсно йде кропітка, інколи, можливо, і нудна, але потрібна робота, коли визначаємося та з ідеями, обговорюємо, що ми можемо втілити в дану ідею. Ми розробляємо ескіз, обговорюємо всі деталі, палітру, реалізуємо цей ескіз, ми його потім переводимо на спочатку після електронного варіанту, та ми переводимо його на поверхню. Після того, як перевели на поверхні, а це відбувається лише в нічний час, коли добре видно контури, деталей надзвичайно багатько, тому вручну і на округлій поверхні це буде ще довше зробити, хоча ну, буває різне, коли є багатько сил, є багатько натхнення, можна і без проєктора обійтись. Можна і вручну розмалювати будинок, та це трішечки дозволяє художникам пришвидшити процес. Тому що, мабуть, першій людині, яка хоче побачити результат своєї праці, це художник все-таки. І коли вже от діло доходить до завершення, тут найважливіший процес просто взятися силами і завершити його. В ході роботи виникає імпровізація, чи завжди все за проєктом? Звичайно, як же ж без імпровізації? Мабуть, при імпровізації народжуються якісь нові спецефекти, речі,
дерева, будинки і тому подібне. Ідеї, тому що робота у мене як арт-терапія, постійно, коли малюєш у тебе під час робочого процесу, думки, вони з'являються само по собі. Тобто ти створив щось, людині сподобалося, а ще щось людина додавала від себе. Тобто це такий вічний метаболізм енергії і творчих ідей, особливо коли за проект береться не одна людина, а декілька, коли генерація ідей відбувається ще інтенсивніше. Це класно. Де в Запоріжжі ще можна побачити ваші роботи? Або, можливо, не в Запоріжжі, взагалі по Україні? На Західній Україні в місті Дубно мій мурал знаходиться перший в Енергодарі. Нещодавно закінчила над муралом «Все в наших руках» в центрі міста. І в місті Дніпро. Там у мене знаходяться 4 мурали. І дуже багатько робіт, які не є висотними. Ну і наостанок, яку будівлю у Запоріжжі, оскільки ми на каналі Запоріжжя, у Запоріжжі, от саме у Запоріжжі, яку будівлю ви мріяли б розмалювати, і що б ви на ній намалювали? Ой, це хороше питання. Насправді, чесно признаюсь, їх багато. Однією будівлею не можна себе задовольнити, оскільки виходжу з дому, та і навіть на фасаді свого будинку я вже розробляю ескіз і в голові ідеї, щоб я там намалювала. І коли йдеш по вулиці, хочеться там щось додати, якихось фарб, там реалізувати якусь ідею, де, наприклад, знаходяться якісь красиві балкони, та вони можуть бути просто красивими і вже як прикраса прикрашати будинок. А хотілося б, коли просто звичайні балкони, от їх якось оформити в вигляді навіть космічний корабль. От. Ну, тобто ідей багатько. Будинків в Запоріжжі дійсно також багатько, яких можна було б прикрасити арт-об'єктами, які б приваблювали молодь і залишали на пам'ять про себе такі яскраві враження. Щоб людина, коли згадує Україну, та особливо там Запоріжжя, вона згадувала, що от ми біля красивого муралу, пам'ятаєш, як ми от проходили біля красивого муралу? Ой, там такі були гарні дівчата, крім красивого муралу. От, але і мурал також красивий. І ще люди красиві, і взагалі просто місто шикарне. І хотілося б робити все для того, щоб воно тільки розвивалось, росло і розцвітало яскравими фарбами. Дуже дякую вам, Людмила, за розмову. Отже, шановна громадо, Людмила Кирилюк, запам'ятайте, і якщо хочете зробити наше місто яскравішим, вона знає, як це зробити, вміє це робити. Запрошуйте. Дуже дякую. Дякую. Ну, а рефрен продовжується, і у нас для вас є ще дещо цікавеньке. Жодне місто майбутнього не може бути побудоване без пам'яті про минуле. Збереженням історії рідного Запоріжжя займається екскурсовод та краєзнавець Роман Акбаш, який нещодавно презентував нову екскурсію «Правим берегом», у якій, серед іншого, розповідає про історію побудови Дніпрогесу. Ви
Доброго ранку! Тепла осінь – привід частіше виходити з дому. Ми сьогодні вирушаємо на прогулянку з Романом Акбашем. Відомий запорізький краєзнавець уже 9-й рік поспіль проводить екскурсії Запоріжжям. Цього сезону у нього з'явився новий маршрут на правому березі, і ми зараз приєднуємось до екскурсійної групи і вас запрошуємо вирушити разом із нами. Історія правого берега Дніпра в Запоріжжі як частини міста розпочалася зі зведенням Дніпро-ГЕСу. Він поєднав лівий і правий береги, тому екскурсія «Блиск та злидні Дніпрострою» побудована навколо фактів про його будівництво. Розпочинається прогулянка з місця, на якому встановлений пам'ятник головному інженеру будівництва. Ну вот на памятнике, да, написано Александр Васильевич Винтер. На самом деле тоже вот малоизвестная страница. На самом деле это его, ну даже не знаю, как сказать, вот не полное имя или не совсем даже его имя. Ну как можно по фамилии догадаться, он немец по происхождению. Александра Винтера в аттестате об образовании записано Вильгельм Александр Вильгельмович Фридрихович. Отца его Вильгельмом звали или Вильгельм Фридрих. То есть на самом деле он, ну, должен быть как минимум Александр Вильгельмович. Ну, в советские годы, наверное, и в Российской империи так было проще вот Александру Винтеру во всех отношениях, наверное, жить. Поэтому вот в историю он вошел больше как Александр Васильевич. Від робітників інженер отримав також неофіційне прізвисько Саша Чорний. За однією з версій, через свій суворий характер. Він постійно ходив будівельним майданчиком, контролював роботу і був дуже вимогливим. За іншою версією, прізвисько Чорний вказувало на темний колір волосся. Щоправда, через напружену роботу він змінився. Здесь Александр Винтер, ну, брюнет. Вот видно, что волосы темные. Так. Это вот только-только он приехал на Днепрострой. Здесь даже дата снимка указана, февраль 1927 года. Это как раз Винтер, вот в марте 1927 года Днепрострой, ну, как считается официально, он и стартовал. И вот даже фотография сделана на Запорожье, вот ателье «Красная светопись», вот город Запорожье. И вот сравните, а вот эта фотография сделана уже, когда Днепрогресс, собственно, вот уже открыли, запустили. Это 32-й год. Можете сравнить, тут очень четко видно, что серьезно Винтер за 5 лет, за вот эти, которые здесь, он посидел. Отож, про Вінтера послухали, зараз переходимо на іншу локацію, дізнаємось, що це за будівля. Зараз тут знаходиться Дніпровська електроенергетична система. Зводили цю будівлю як головну контору Дніпрострою. В ній розташовувався офіс того самого Вінтера. Ось так споруда виглядала у процесі будівництва. Вот изначально это здание было, ну, очень авангардное. Вот мне лично больше нравилось, вернее, оно было более оригинальным, здание, которое здесь стояло до войны. Вернее, это оно же, но после войны восстановлено. Історія зведення Дніпро-ГЕСу була трагічною. Через відсутність знань і досвіду робітники постійно травмувались. До будівництва залучались жителі сіл, серед них – юні дівчата. Вони підривали своє здоров'я, адже і в спеку, і в мороз, без перепочинку кожного дня мішали бетон голими ногами. Завдяки тому, що фільмувати будівництво приїхали документалісти, одна із дівчат увійшла в історію кінематографу. И одна из ярких, ну, вернее, первых таких страниц в истории мирового кинематографа была написана, можно сказать, именно здесь, на Днепрострое у нас в Запорожье. Ну вот пока ее передам, вы с ней знакомьтесь. Дело в том, что Мария Белик – это самый первый в мире человек, у которого взяли первое синхронное в мире киноинтервью. То есть, ну, чтобы понятно, что это такое, это когда и картинку, и звук записывают в одно и то же время, и это в фильме потом выходит. Вот у Марии Белик взял интервью культовый такой, можно сказать, легендарный кинодокументалист Дзыга Вертов. Работали мы в пролете 34. Подавала туда, значит, бетон, три крана. И клали мне 95 бодей. И до смены, до 12 часов.
Дніпро-ГЕС збудували у рекордні строки за 5 років і урочисто відкрили 1932 року. Через 10 років під час Другої світової війни греблю було підірвано, зазнала руйнувань і будівля, що була головною конторою під час будівництва. Можно сказать, здание получило черты такого советского ар-деко. Оно из конструктивистского превратилось в такое вот, ну да, с чертами сталинского ампира, как мы говорим. Башенка появилась, лепка какая-то, красивые карнизы, какие-то вот украшения фасада. То есть фасад уже не такой гладкий, плоский, как мы видели на тех снимках. То есть это уже, конечно же, не конструктивистское здание. На цьому екскурсія не завершується. Наступного разу дізнаємось, що ж знаходилося на цій території до того, як тут побудували Дніпровську ГЕС. Ну а на цьому у нас все. Чекаємо на зустрічі з вами наступного тижня. Па-па!